16 березня 2017 року в приміщенні спортивного залу Воронецької ЗОШ перших-третіх ступенів відбувся районний спортивно-масовий захід «Олімпійське лелечення». У змаганнях прийняло участь 12 команд. На початку змагань кожна команда презентувала свою школу. Учасники змагалися у перетягуванні канату, перенесенні м'ячів та вантажу. Конкурс капітанів відбувся у напруженому змаганні. На закінчення змагань усі учасники взяли участь у комбінованій естафеті. Місця серед шкіл поділились наступним чином. Перше місце – Вороняцька ЗОШ перших-третіх ступенів. Друге місце – Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 4. Третє місце – Глинянська ЗОШ перших-третіх ступенів, Сасівський НВК. Четверте місце – Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2, Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 3. П'яте місце – Золочівська ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1. Шосте місце – Скверівська ЗОШ перших-третіх ступенів, Золочівський НВК «Школа радості». Сьоме місце – Куровицька ЗОШ перших-третіх ступенів, Білокаменський НВК. Восьме місце – Шпиколицький НВК.